Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас 23 травня, пасмурний день, вірніше ранок. Вчора і позавчора були дуже сильні вітри. Я помаленьку закінчив нормування абрикосу. Отакий результат в мене вийшов, можете бачити. На якій відстані я позалишав плоди, щоб не було перевантаження для гілки. От іде гілка. Я тут було два плоди вирвав, один залишив. І так кругом, щоб не було навантаження на гілку, щоб попадали сонячні промені. Тоді плоди будуть мати гарне забарвлення, якщо попадає сонячні промені. І буде вдосталь цукру, солодкі будуть плоди. І так пройшовся по всіх гілочках. Ще раз хочу сказати, от пропустив. Ще хочу сказати, що кожен сам вирішує в своєму садочку біля свого дерева, скільки йому обривати плодів. Але якщо їх буде небагато, то вони будуть мати гарний вигляд, достойний розмір. І так само стосується і смаку. От також, дивіться, гілочка йде. З таким навантаженням я залишив. Основне, щоб вони не торкалися плоди один до одного, вільно попадали сонячні промені. І як перетираються десь гілячки, відразу їх видаляти. От подивіться, в мене абрикос іде. Це я старався формувати форми колони. Ви можете бачити, що весь стовбур вільно попадають сонячні промені. Значить, плоди будуть визрівати. Якщо буде загущеність, плоди будуть несмачні і не будуть мати розміри, які ви б хотіли мати. Чи можна не формувати абрикос? Да, можна не формувати. Верніше, не обривати. Плоди можна не обривати їх. Абрикос деяку кількість скине сам. Але якщо не робити нормування, не обривати плоди, то вступить в періодичність і буде плодоносити через рік. Один рік буде забагато плодів, буде гарний урожай, гіляки будуть ломитись, а на наступний рік не буде нічого. Тому всі садівники стараються, щоб урожай був
кожен рік. От абрикоска. Також дивіться, крона повністю освітлена. Такий результат нормування. Я залишив стільки плодів. Можливо, ще трошки пізніше деякі вирву, обірву. Але як зазвичай, то там десь пропустив, десь не побачив. За один раз не обірвеш. Ще хочу сказати головне, що цю операцію нормування плодів, обривання плодів треба робити до того часу, поки не затвердла кісточка. Тоді буде найкращий результат. Будь ласка, ваш вже пропустив два. Чим менші плоди у такій стадії, вже якщо вони більші, вони вже не визріють і не будуть мати великого розміру. Тому треба виривати такі або чуть-чуть менші, поки не затвердла кісточка. Думаю, це відео буде вам корисним. Бажаю всім своїм підписникам і гостям свого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!